Через сморід біля відстійників підприємства «Вимал» в міській раді створили спеціальну комісію, яка у вівторок виїхала на місце події. Роботи з ліквідації смороду вже ведуться. Сьогодні вся комісія, в яку увійшли Держпродспоживслужба, екологи, возглавляв комісію заступник міського голови Черненко Андрій Валентинович, виїхали на це підприємство. Пообщаясь з директором, ми поняли одно, що коли була произведена роботи по відділенню крахмала від жидкості, жидкість скопилась на определенних ставках рядом з цим підприємством. Получилось так, що температура окружающей среды поднялась выше 30 градусов, начинается брожение данной жидкости, и получилось, что в атмосферу вышли вот эти все газы. Он пообещал, что это в течение недели будет все ликвидировано, сейчас работает техника наноса, и эта жидкость удаляется.